Я задав. Хочеш твоя заявка? Ну що, пішло? Що, готові до сказки? Ну, все. Виключилось. Не знаю. Антон, так нечестно. Я перетягну, що? Я хочу перейти, и ты уже всю ночь мне устроил. Не даешь просто с ребенком побыть. Я хочу не буду. По очереди, общий ребенок. Так. Так, моя черга. Нет. Это ты решил так? А ти вирішила, що ти? Антон, была уже твоя очередь много-много раз, поэтому давай без Ну, скандалов. тебе він був на багато місяців більше. Причем здесь? Что ты делаешь? Ми зараз не йдемо наперед. Польот малюка-навігатора. Так мене не показувати зараз. На озі страшні на озі кораблі. Польот навігатора. Перевдягаємо малюка. Малюка-малюкатора. Перем-перем-перем. Перем-перем-папам. На, тримай. Піс-піс-піс. Давай. Давай, тримай. Піс-піс-піс свою штучку. Оба. Оба. Зараз буде вам хана. Это ты виноват, что сколько месяцев без тебя. Так, ще я предлагаю пеленальний столик перевести в дітку. Тут вже закінчилось те саме місце.